Спортсмени та їх вболівальники, а також працівники Червоного Хреста краю зібралися зранку біля станції переливання крові в Ужгороді, аби долучитися до благодійної справи – всеукраїнської донорської акції «Перемога у нас в крові». Після обстеження лікарів першим здав кров ужгородський міський голова, за ним черга з понад 20 донорів. Дуже хороша ідея, особливо в нас такий непростий час, коли зараз вирується інфекція COVID-19. Багато громадян, навіть які мають бажання здати кров десь в силу цих от обставин, напевне, трошки бояться приходити в медичні заклади. Тому я вважаю, що ми сьогодні повинні своїм прикладом показати, що в цьому немає нічого поганого. Це корисно здавати кров, вона, звичайно, омоложується в організмі. І ми закликаємо всіх небайдужих громадян нашого міста прийти у центр переливання крові, тому що наша кров може зберегти життя. Це дуже хороша мета. Я врахую, що всі ми, хто прийшли на цю акцію, допомагають людям і рятують життя. І без того здаємо кров завжди у нас традиційно раз у квартал. Коли треба залучитися до всеукраїнської акції, то наша федерація і плюс хлопці, які є в національній збірній України з регбі-ліг, вони також сьогодні прийшли здати кров і взяти участь під час карантинних заходів у здачі крові. Не боляче раз, можна з'їсти булочку з компотом, отримати потім ще гроші, ну, в інші рази, і якраз випити пиво після того. Насправді добре кров очищується, якщо людина здорова, то ще відповідно перевіряє себе додатково на всякий випадок, на всякі моменти. Акція «Всеукраїнська» стартувала 12 червня. Естафету Закарпаття перейняло від Сумщини, а передадуть Херсонщині. Її мета – формування культури добровільної здачі крові, популяризації важливості донорства. Особливо актуальне це під час пандемії коронавірусу, кількість донорів значно зменшилася. Організатори заходу «Украй» – Закарпатська обласна організація Червоного Хреста та управління молоді і спорту Закарпатської ОДА. Підхопили всі області нашої України і спільно доносимо інформацію населенню, в першу чергу через спортсменів, людей, які підтримують здоровий спосіб життя і можуть здати кров безкоштовно. Найголовніше – це безкоштовна дача крові, допомога людям, які потребують даної крові. Проводиться в межах всеукраїнської акції, присвячена Всесвітнього дня донора. І ідея цієї акції полягає в тім, що спортсмени своєю популярністю закликають усіх громадян звернути увагу на ту потребу, яка на сьогоднішній день має місце, це поповнення банку крові. Адже здаючи кров, цілком ймовірно, що врятується чиєсь життя. Екосумки, наліпки і маски з символікою заходу усім учасникам. Акція безстрокова. Ініціатори закликають закарпатців не бути байдужими і долучатися до безкоштовної здачі крові.